Людське життя забрала пожежа у Києві. Загорілася квартира на вулиці Астраханській. Свідки розповідають, що викликали рятувальників, щойно побачили дим з вікна. Однак, щоб дістатися 7-го поверху, рятувальникам довелося викликати автодрабину. Загасивши вогонь, в одній з кімнат на підлозі знайшли обгоріле тіло власника. Сусіди кажуть, що чоловік в оселі жив сам і частенько зловживав алкоголем.